Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні, державний діяч, екс-очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Сергію, радий вас вітати. Навзаєм, доброго дня. Дякую. Традиційно на початку подякуємо Збройним силам України, всім, хто нас захищає, виборює нашу свободу. Дякуємо. І попрошу глядачів одразу натиснути кнопку лайк, кнопку подобається, для того, щоб YouTube рекомендував до перегляду і іншим глядачам теж. Пане Сергію, почну я з найскладнішого запитання, але яке цікавить всіх українців. На ваш розсуд, війна закінчиться цього року, наступного року, через 2-3 роки, чи це довгостроково і війна надовго? Ну, важко відповісти на таке запитання, звісно, але свою думку просто скажу, не буде довгостроковою активна фаза бойових дій. Це я в цьому переконаний, напевно, на 99,9%, тому що все ж таки проти нас воює величезна махіна 140 мільйона, а нас набагато менше. І якщо буде активна фаза бойових дій по всім фронтам проходити не рік, а десь там 5-6 років чи, можливо, більше, то, ну, вибачте, але ми так можемо і закінчитись просто. Тому що втрати є, гинуть кращі з найкращих, ті люди, які не бояться, прийняли для себе таке рішення, вони там десь і родини залишили, поїхали воювати в будь-яких там військах, чи ТРО, чи Збройні сили України, чи Національна гвардія, кордонники, ну, багато підрозділів воює. Я думаю, все ж таки, що, ну, це ще десь, можливо, на рік. Потрохи, напевно, готують же росіян до такої історії. Ну, я от собі аналізував, що може продати населенню Росії Путін, враховуючи величезні втрати, враховуючи те, що вони втрачають і окуповані території, і величезну кількість техніки, людей. Ну, можуть продати те, що вони на території України розбили натівські війська, що вони зруйнували економіку України, що вони зробили буферну таку собі зону на території України, і що більше Україна протягом там 5 років не оговтається і не зможе напасти на Росію і Білорусь з 4 там країв, як Україна планувала. Ну, щось на кшталт такого. Ну, це все ж таки, напевно, десь або наприкінці цього року, або на початку наступного. Тому що все ж таки успіхи в армії є, в сил оборони України є. Так, просуваємось не так, як хотілося б, щоб прямо ми раз завтра прокинулись вже на кордонах 2014 року, от як тільки от починалась там і ескалація на Донбасі, і те, що відбувалось в Криму, але все одно успіхи є, і успіхи є по всім напрямкам, в принципі. Якщо так буде продовжуватись той план, який є в Генштабі, ну, я впевнений, що ми влітку точно побачимо величезні такі успіхи, певні прориви і звільнення територій, які зараз на сьогоднішній день ще деокуповані. А якою є наша остаточна перемога? Чи можемо ми її ось описати, не знаю, 10 реченнями, то там 15? Ось ми виходимо на кордони 91-го року, про це говорив президент, про звільнення Криму і Донбасу в тому числі, тобто всіх наших територій. І що далі? Путін помирає, змінюється режим в Кремлі. Які сценарії, на вашу думку, ось наша перемога? Ну, я думаю, що сценаріїв насправді декілька. Є ідеальний сценарій, коли дійсно змінюється режим кремлівський, плюс ми отримуємо на якусь гарантію безпеки прийняття нас там в НАТО і буферна зона на території Росії, тобто області біля кордонів з Україною, вони демілітаризовані. Виключно тільки поліцейські там з легкою зброєю для наведення правопорядку, ніякої там важкої техніки, ніяких ракет,
чи військових частин не має бути. Це в ідеалі. Ну, а по великому рахунку, ну, варіант з тим, що ми просто вийдемо на кордони 91-го року, і так воно залишиться без тої буферної зони, це так само буде перемогою. Зміна режиму внаслідок того, що помирає Путін, чи там офіційно його відсторонюють, чи може дійсно там помирає, чи інсценують якось, ну, немає різниці, просто змінюється людина. І та людина, яка приходить, вона просто підписує якісь там для населення Росії, ну, це не буде капітуляцією, вони захочуть озвучувати це так, як мирний все ж таки документ якийсь, мирний договір. Ну, з нашого боку, звісно, що це буде капітуляція Росії. Тож от, або варіант в ідеалі, коли ще буде і буферна зона, тому що, ну, я впевнений, що, ну, росіяни не зупиняться. Ну, вся їх історія – це захоплення чужих територій, це не наведення ладу в країні всередині, а все ж таки намагання загарбати ще якісь землі, володіти там територіями, хоча вони не можуть дати ладу і там, і в себе. У нас багато знайомих проживають, в когось родичі проживають в Росії, ми багато бачимо стрімів, блогерів російських, ми бачимо, що себе представляє Російська Федерація. Ну, це жах, і я не знаю, навіть не вчорашній день, а якісь там поза минуле століття. Але всіх влаштовує. От величезна проблема для нас саме в тому, що більшість населення Росії все влаштовує. От все, що відбувається там. Тому вони мовчки погоджуються з вторгненням в Україну, тому вони мовчки погоджуються з тим, що чоловіків забирають на фронт, невідомо за які інтереси, невідомо за які цінності, невідомо взагалі за що люди гинуть. Як би успішно не завершився наш наступ цього року, ми розуміємо, що зима все одно буде під обстрілами ракет і шахедів російських, вони все одно летітимуть. За вашою оцінкою, наскільки складною буде ця зима, якщо зрівняти її з попередньою? Якщо брати погодні умови, то тут вже на волю Бога, тому що нам в минулому році, ну, ця зима, яка була, нам дійсно дуже повезло, і Європі повезло. Знаєте, давайте все ж таки трохи, можливо, пофантазуємо, якщо б вона, ну, от зима була люта, і не тільки в нас, а й в Європі. Невідомо, яке було б ставлення в населення європейських країн і до ситуації в Україні так само, якщо б вони почали замерзати. Ну, говоримо реально. За цей рік вони вже підготувались до того, що може бути нестача газу, що треба переходити на інші якісь там джерела енергопостачання, що можна брати там той самий сланцевий газ і так далі. Тому, в принципі, зиму вони зустрінуть абсолютно, ну, в такому бойовому робочому стані, все буде нормально, там проблем не буде. А що стосується України, ну, якщо не підготують всю мережу теплозабезпечення, електропостачання в Україні до поганої лютої зими, ну, то це вже злочин, за який треба буде питати по повній програмі. Тому що в нас є навіть зараз, якщо починати, то ми встигнемо підготуватись. В нас зараз ситуація з протиповітряною обороною набагато краще, ніж була восени минулого року, набагато краще. Більше того, я впевнений, що до початку сезону опалювання в нас ще покращиться ситуація з протиповітряною обороною, з захистом повітря і неба. І можу сказати, що, ну, в принципі, такі кроки бумеранги, дзеркальна відповідь, що відбувається в Росії з їх там ТЕЦ, електропідстанціями, що вони іноді вибухають, десь там вони палають, десь починаються там якісь там БПЛА прилітають. Вони так само показують, що, ну, відповідь буде, ніхто не буде просто сидіти і терпіти.
Тут же ж правило футболу. Не забуваєш ти, забувають тобі. Тому я впевнений, що наші збройні сили, там сили оборони, підготуються і дзеркально будуть відповідати для того, щоб, в принципі, пил трохи зменшити в російських там військових злочинців з приводу того, що треба обов'язково обстрілювати українські об'єкти енергоструктури. Ну, але тут таке, тут головне правило, мені здається, таке: готуйся до гіршого, краще нехай прийде само. Тобто забезпечити максимально, це не панацея, але максимальну охорону якраз мережі теплоенергопостачання, і чітко розуміти, що якщо виходить якась підстанція з ладу, то є можливість швидко замінити або певні деталі, або трансформатори, або накачати десятки тонн мастила. Ну, всі вже розуміють, ми вже пройшли через це. Тобто є вже досвід, як можна швидко вирішити ту чи іншу аварійну ситуацію на наших ТЕЦках. Якщо на побутовому рівні, то правильно я розумію, що тим громадянам, хто ще минулого року не придбав генератори, краще зробити це перед цією зимою, готувати сані літом, щоб знову втридорога не купувати їх, коли буде холодно. Звичайно, єдине, що можу сказати, що такого буму вже не буде, тому що все ж таки ота перша хвиля, коли купували генератори, ну, які коштують там, ну, я не знаю, 20 тисяч гривень, їх купували за 80, просто для того, щоб було світло, було якесь тепло, щоб підзаряджати щось там, гаджети чи щось готувати вдома. Такого вже не буде. Люди, ну, по-перше, деякі такі горе-підприємці, які намагались заробити на цьому шалені кошти, я знаю просто, що повкладали сотні тисяч доларів, завезли в Україну ці генератори, і зараз вони сидять на цих генераторах і нічого не можуть зробити, бо вони навіть по собі вартості нікому не потрібні. Дійсно, в країні зараз стабільна ситуація з електрикою, не дивлячись на те, що все одно там через день прилітають ті шахеди, ситуація достатньо стабільна. Я думаю, що, напевно, те, що якраз результату не дала ота масована атака на нашу структуру енергетики, і вони витратили сотні мільйонів доларів на ракети, на шахідів, там і на інакші, і на інші якісь диверсії, і терористичні дії, то, напевно, все ж таки зараз концентровані будуть удари саме по десь чітко військовим цілям. Тобто скупчення техніки, чи, можливо, будівлі, де знаходиться особовий склад. Звісно, що в них так само розвідка працює, інформація певна є. Тому вони будуть зосереджені більше на цьому. Але якщо буде дуже потужна мінусова температура, ну, то тоді, можливо, і зосередяться ще одну хвилю зробити. Але тут, знову ж таки, тут погода може робити і для нас корисну дію, тому що я не впевнений, що шахет при мінус 30 зможе долетіти там 800 кілометрів. В нього ж немає можливості там крила свої скидати, кригу, яка наморозиться, поки він буде летіти. Ну, тобто тут є певні такі вже нюанси, пов'язані з аеро, там, от тими всіми нюансами, плюс погодними умовами. Ми пам'ятаємо, напередодні минулої зими пані Ірина Верещук рекомендувала тим родинам, які знаходяться за кордоном, перезимувати складну зиму там, якщо є така можливість. Зараз ось вже літо, і багато родин, які знаходяться за кордоном, сумуючи за Україною, але бачите те, що травень і початок червня були дуже гучними. З одного боку хочуть повернутися, з іншого боку бачать, яка небезпека є, а вже попереду зима, хоча зараз літо. Я розумію, що це надскладне запитання, але що б ви сказали? Чи залишатися і там, якщо є така можливість, якщо це не там надскладно і там ще приймають і допомагають, або їхати назад? Ви знаєте, тут все ж таки, я не думаю, що величезний відсоток людей дослухається, ну, на 100% до таких порад, тому що кожна родина – це кожна окрема
там доля, якийсь окремий всесвіт і окремі якісь там ситуації особисті. Тому хтось може залишатись за кордоном, бо є така можливість фінансова. Хтось може залишатись, бо знайшов роботу. А є люди, які будуть повертатись навіть попри те, що будуть проблеми з опаленням, будуть проблеми з обстрілами, вони все одно будуть повертатись. Дивіться, другий рік війни, деякі програми за кордоном, які допомагають нашим переселенцям, мігрантам, вони все ж таки згортаються. Там варіанти, коли дають безкоштовне житло, так само потрохи згортається. Десь за кордоном європейці вже говорять про те, що ми не будемо вас постійно там кормити, тримайте вам вудку, ловіть рибу самостійно. Тобто ми вам створимо умови, дамо пільги, дамо можливість працювати в наших країнах, але працюйте. Працюйте, а не просто сидіть на фінансовій допомозі. Тому дехто буде повертатись. В когось будуть проблеми десь в родинах, чи з батьками, чи з, там, з дружинами, з чоловіками, з дітьми. Комусь треба закінчувати школу, виші різні, чи доглядати за батьками, чи, можливо, закінчується можливість бути в простої, і людям треба повертатись на роботу. Ситуацій буде дуже багато, насправді. Тут сказати, щоб люди повертались, дивіться, в будь-яку область в Україні може бути прильот, ми це все знаємо. Слава Богу, єдина область, яку не обстрілюють, це Закарпаття. Але Закарпаття то, так само, воно ж не з гуми зроблено, воно не може прийняти всіх людей і забезпечити всіх людей роботою. Це просто нереально. Людям треба повертатись для того, щоб, якщо це не прифронтові області, треба повертатись для того, щоб так само десь і відновлювати економіку України. Працювати заради перемоги нашої, кожний, хто буде працювати, це якраз буде певний вклад в нашу перемогу загальну, яку ми пришвидшуємо всім, в тому числі, і якщо люди будуть дійсно отримувати зарплату, сплачувати якісь податки і розвивати той чи інший напрямок економіки. Буквально от я можу сказати, що ми проговорювали це питання на презентації книжки вчора, я був особисто, запросили. І якраз там от про розвиток України от в післявоєнний час. Це дуже складне питання, головне піти від популізму, від якихось ура-патріотичних тез до все ж таки прикладних якихось речей, до таких от кроків, не знаю, давайте будемо називати як завгодно його, чомусь звикли до плану Маршалла, але навіть план Лугана критикується, до речі, в цій книжці, тому що розрізняється на 100% абсолютно гасла від тих речей, які треба робити на землі, і від того, з чим люди стикаються, коли вони починають відновлювати десь зараз бізнес свій, починаючи від переселенців, які просто релокацію бізнесу зробили кудись в інші області, з Донецької, там Луганської, кудись назад, більше в бік заходу України, закінчуючи там і кількістю наших переселенців, як всередині країни, які не працюють, так і в Європі, які, в принципі, працюють. Тому важко тут давати поради, тому що, знаєте, це певний виклик, і це зобов'язання кожної людини прийняти для себе рішення, чи вона хоче жити в Україні і розвивати цю країну, і щоб діти тут росли, чи вони прийняли для себе певні вже рішення, що ні, все, ми поїдемо в Європу і будемо в Європі вже жити. Хоча, можу сказати, як людина, яка, в мене мама італійка, і вона проживає в Італії, і я можу сказати з усією відповідальністю, що Україна навіть зараз по певним напрямкам, медицина і банківська сфера, як мінімум, набагато краще, ніж Європа. Тому що, знаєте, коли в тебе щось болить, в тебе є вибір, чи ти йдеш в приватну клініку, чи в державну клініку. Коли щось відбувається за кордоном,
то ти можеш записатись на прийом, але тобі скажуть, ну, приходьте через там півтора-два місяці. Ну, для нас дикість, що ми через два місяці потрапимо на прийом до лікаря. Для них це абсолютно нормально. І в цьому сенсі ми навіть не на голову, на 10 голів вище Європи. Я впевнений, що люди, які там знаходяться зараз, наші, які пожили там і відчули на собі от все, що в побуті, з чим вони мають якийсь певний там досвід вже за рік проживання, ну, вони краще повернуться назад. Ще одна тема, хочу почути вашу оцінку. Зараз обговорює шумить в український сегмент Фейсбука. Це закупівлі на Прозоро в Києві до укриттів в Дніпровському районі. Музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог на 900 тисяч гривень, 300 барабанів закуплені. Овочі різки на півтора, здається, мільйони, щоб не помилитися. Потім ще якісь плити з сенсорними екранами, які теж закуповуються за, ну, скажімо, великі гроші. Що це? Як це розуміти? Ну, можливо, ми неправильно розуміємо. Можливо, дійсно в укриттях потрібна овочерізка там за кількасот тисяч гривень, яка буде працювати не тільки для цього укриття, а й там на весь район або на піврайон. Можливо, тут є якісь нюанси, і ми дарма обурюємось, бачимо великі там сотні тисяч гривень за якісь барабани. Ну, може, це барабани Страдіварі. Ну, тут така ж собі ситуація. У укриттях вони дуже потрібні. Ні, да, там ну, тут барабани не такі. Там виходить 3 тисячі гривень за там барабан. Тобто не сотні тисяч за 300 барабанів. Але тим не менше, наскільки взагалі потрібні барабани в укриттях, де, зокрема, ну, перебувають люди, ну, для того, щоб укритися від вибухів? Я скажу свою думку з цього приводу. Ну, по-перше, тут на першому місці доцільність придбання чогось. Перше, можна придбати, якщо ми говоримо овочі різки, до прикладу, можна придбати робочий там, ну, давайте, я не знаю, Renault Duster на компанію, яка займається, ну, я не знаю, якоюсь там сферою обслуговування, не знаю, клінінгом, до прикладу. А можна придбати для них Майбах. А доцільність придбання Майбаху для чого? Не розумію. Далі, що стосується барабанів. Тут немає різниці навіть, яка там ціна тих барабанів. Я маю величезний сумнів в тому, що дітей може десь заспокоювати ударні інструменти під час вибухів вгорі. Тут два моменти. Перший, я впевнений, що якщо поспілкуватися з якимись психологами, то вони запропонують ну, як мінімум, декілька варіантів якогось психологічного розвантаження для дітей, але замість ну, барабанів це 100%. Ну, тому що ну, я на свій хлопський розум можна просто уявити. В мене шахіди прилітають в будинок, а тут діти ще барабанять, і ну, це просто може навіть дах поїхати і там в сховище. Це перше. Друге, дивіться, я за 2,5 роки роботи в Луганській області до повномасштабного вторгнення спілкувався з багатьма міжнародними організаціями, з величезною кількістю. Вони всі готові допомагати, в них всіх мільйонні бюджети. Повірте мені, що можна було знайти в них певні напрямки, які б вони профінансували для киян. Тобто, психологів легко. В них є така складова от психологічна підтримка для, до прикладу, людей, які знаходяться в укритті. Це не є проблема. Це просто обирається штат, домовляється з міжнародною якоюсь організацією, і вона фінансує, і вони під час повітряної тривоги, вони просто спускаються в це бомбосховище, і вони там знаходяться з людьми до закінчення тривоги. Це перше. Друге. Ну, знову ж таки, давайте про доцільність. Ну, я не знаю, що повинна робити сенсорна овочерізка за оті
шалені кошти, які прописані там десь в тендерних умовах. Для чого? Ще раз, є надійний автомобіль, якась проста Toyota і є Lexus. Так ми говоримо про що? Про те, що хтось з бізнесменів з власної кишені придбав Lexus, тому що він хоче цьому укритті допомогти? Чи ми говоримо про придбання певних речей з державного бюджету? Що державний бюджет, міський бюджет, ну тоді не треба от цього там Мазераті Авашерєска чи Феррарі Авашерєска. Є звичайні надійні компанії, які виробляють дійсно надійні речі, які будуть працювати довго, якісно і не за такі гроші. Тому що якщо зараз порівняти два телевізора, якийсь звичайний корейський чи брендовий, я не знаю, Bang & Olufsen, вибачте, там буде різниця, можна 10 купити за ціну просто бренда. Тут така сама ситуація. Доцільність придбання тут на першому місці, тому треба зробити аудит на 100%. Шановні глядачі, ще раз нагадаю, будь ласка, кнопка подобається, кнопка лайк, для того, щоб YouTube рекомендував до перегляду і іншим глядачам. В коментарях, будь ласка, пишіть, де ви нас дивитесь. І в описі під цим відео ви знайдете посилання на YouTube-канал Сергія Гайдая. Будь ласка, по закінченню нашого інтерв'ю знайдіть цей лінк, посилання, перейдіть, підпишіться, колокольчик і всі атрибути YouTube. Наступна інформація. Українські сили, ймовірно, завдали удару по дивізії 20-ї загальновійськової армії РФ, яка розміщувалася в районі Кремінної Луганської області. Окупанти зазнали значних втрат, про це повідомляє Інститут вивчення війни. Російські джерела стверджують, що ЗСУ атакували, коли окупанти простояли 2 години на одному місці, чекаючи на прибуття командувача 20-ї загальновійськової армії, який мав виступити там з промовою. Один з російських блогерів припустив, що в результаті удару «Хаймарс» було знищено близько 100 російських військовослужбовців і ще 100 дістали поранень. Зазначено, що інцидент викликав нову хвилю критики російського командування. Пане Сергію, за вашу інформацію, що зараз, яка ситуація в Луганській області? Ну, на трьох напрямках, де йдуть активні бойові дії, це Білогорівка, Кремінна і Сватово, зараз ситуація набагато більш стабільніша і краще для нас, ніж це було там 3-4 місяці тому. На Кремінському напрямку в один момент було на межі фолу взагалі, тому що туди кинули дуже величезну кількість особового складу, величезну кількість техніки, до речі, і сучасної техніки. Якщо пам'ятаєте, наші бійці знищили там термінаторів, спалили, це найкрутіша техніка російська, техніка підтримки танків. Палили там їм танки Оплот Т-90, не Оплот, а Т-90 Прорив, вибачте. Це так само найкрутіший танк російський. Тобто вони туди кинули все, що можливо. Обстріли були шалені, і авіація працювала, і РЗСО, і ну там просто було пекло. Але витримали, більше того, закріпились, і навіть по деяким напрямкам є успіх, просуваються. Ну, не так, щоб прямо аж кілометрами, але просувається, в принципі, вперед. Величезна проблема для наших військ – це те, що там заміновано все, просто все взагалі. Багато часу було у російсько-окупаційних військ, і, знаєте, коли заходять наші бійці десь в лісосмугу, яку вдалося зачистити, то ну, вони просто в шоці. Реально лісосмуги всі перекопані. В них там нори, кімнати цілі, тунелі внизу під землею, з кімнати нора, куди ниряєш, там ще одна кімната. Навіть були такі ситуації, коли от знаходять таку нору з кімнатою, там кинули гранату, зачистили, зайшли, побачили все нормально, порожньо, пішли далі, а десь неуважно пропустили, що в цій кімнаті десь в куточку є ще одна нора прикрита. І коли туди заглядаєш, то там ще вихід в одну кімнату, яка вже наповнена солдатами російських окупаційних військ. І от вони чекали, поки прийде там десь темрява, або такий певний час, коли буде вже тиша, піднімались і йшли, повертались своїм на свої позиції і далі вже в тил нашим вже хлопцям стріляли. Ну от
що треба от зауважити, і що в росіян, ну, дві речі, які в них, ну, дуже добре виходять. Це пропаганда, на будь-чому вони зроблять ура, патріотичні якісь там переможні штуки. І друге, це вони миттєво зариваються під землю. Вся Луганщина, всі ліси, всі лісосмуги або перекопані, або заміновані. І це, ну, звісно, що уповільнює десь просування вперед, тому що, ну, треба ретельно перевіряти кожний, я не знаю, метр навіть землі для того, щоб не пропустити і не залишити в тилу ворожу групу якусь, це перше, ну і друге, щоб не нарватися на заміновану територію. Тому що, ну, були випадки, коли просто хлопці десь наступали на от ті пелюстки, внаслідок вибуху травма, ампутація, але кидає на землю, і боєць просто потрапляє одразу на наступний такий пелюсток. Все дистанційно, вручну, ракетами, спеціальною технікою, протитанкові міни, протипіхотні міни. Просто все заміновано. Я зараз скажу, і навіть не на 99, на 100% я впевнений в тому, що настільки, наскільки Луганщина зараз замінована, немає такої території на сьогоднішній день в світі, а не те, що просто навіть в Україні. Готуються окупанти, вони шалено просто намагаються будувати додаткові захисні споруди на Сватівському напрямку, на Кремінському напрямку, і трикутники привозять, і блоки привозять, і риють, і зариваються. Ну, тобто в них достатньо такі панічно-депресивні настрої, там намагаються іноді не виконувати команди, командування свого, не йдуть вперед, тому що, ну, в принципі, основна частина бійців, які російсько-окупаційних військ, які, не дай Боже, там для них йдуть в наступ, от їм дають таку команду, то вони вже не повертаються. В процентному вираженні, яка частина Луганської області зараз окупована? Майже вся все одно залишається окупована. Залишились деокупованими на сьогоднішній день, залишається 12 населених пунктів. Ну, це буквально, я не знаю, 5%. Хоча, ну, тут же в нас ситуація яка? Як тільки буде успіх на будь-якому напрямку, то, в принципі, область розрізається одразу на дві частини, і частину, ну, залишать росіяни, це однозначно, тому що, ну, за що вони там будуть воювати? Нема де зачепитись, вони зруйнували величезні міста, які могли бути такими фортецями, як Бахмут, Рубіжне зруйновано, Сєвєродонецьк зруйнований, тобто їм зачепитись нема де. І я маю величезний сумнів, що коли почнеться наступ на той чи інший населений пункт, що вони там будуть тримати оборону так само героїчно, як наші сили оборони в Бахмуті, чи в тому ж Рубіжному, чи в Сєвєродонецьку. Наступна інформація. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі приїхав на Запорізьку АЕС в Енергодарі, який наразі окупований російськими військами. Про це повідомляє прес-служба «Енергоатом». На вашу думку, після підриву Каховської ГЕС, як можна оцінити ризики теракту на ЗАЕС, на Запорізькій атомній електростанції? Як великі. Немає ніяких червоних ліній для російських військових злочинців. І ми вже це побачили. Коли вони хочуть локально виконати якусь там задачу, то вони можуть піти на що завгодно. Для того, щоб перекинути війська з Херсонського напрямку терміново на Запорізький напрямок, вони підірвали ГЕС Каховську. Я впевнений, що найближчим часом нашим силам протиповітряної оборони доведеться ще й захищати інші дамби. Бо, ну, це ж варвари, дійсно. Для них зруйнувати Україну, ну, так само легко вони це будуть робити, як і руйнування Каховської ГЕС. І якщо для того, щоб ще зробити одну екологічну катастрофу, треба їм зробити якусь аварійну ситуацію на Запорізькій атомній електростанції,
Нічого їх не зупинить, абсолютно. Ну давайте вже навіть будемо говорити про те, що на території Запорізької атомної станції стоїть військова техніка російська. І є там такі речі, які внаслідок вибуху можуть завдати критичної шкоди десь блокам або системі управління. Ще одна інформація. Олександр Лукашенко в розмові з пропагандисткою Скабєєвою заявив, що Мінськ вже має ракети і бомби, які отримані з Російської Федерації. Мова йде про ядерне озброєння. Цитую, бомби втричі потужніші, ніж ті, які були скинуті на Хіросіму та Нагасакі, сказав Лукашенко. На вашу думку, для чого Путін ставить ядерну зброю на території Білорусі і для чого Лукашенко цим хизується? Тобто це не хизування, це теж вже використання ядерної зброї. Погроза використання ядерної зброї – це вже використання ядерної зброї. Як має реагувати світ на це? І чи є якісь реальні інструменти впливу на те, щоб Путін не використовував тактичне ядерне озброєння, де б воно не знаходилося? Що стосується розташування на території Білорусі, для Путіна використати тактичну ядерну зброю десь на межі, там на кордоні Білорусі України або безпосередньо на території Білорусі, це набагато кращий крок, ніж використовувати вже на території Росії або з території Росії. Завжди можна списати все на Лукашенка чи там на когось ще, плюс російська територія не постраждала. Що стосується Лукашенка, він давно вже хвора людина, і він буде говорити все, що завгодно. Давайте згадаємо всі його тези з початку повномасштабного вторгнення, що він тільки не говорив. Для нього слова – це як повітря, воно нічого не значить. Він розуміє, що цивілізований світ з ним спілкуватись не буде, а десь там Корея, Іран, Росія сприймають його абсолютно таким, який він є. Що стосується системи стримування, тут поки Запад буде все ж таки проявляти занепокоєність і тільки занепокоєність, то, звісно, це завжди розв'язує десь руки і можливість зробити якийсь там крок. Тактична ядерна зброя – це ж насправді може бути навіть снаряд, випущений з самоходки «Піон». Це не є щось таке надзвичайне, це просто вантажівкою привезуть і зроблять постріл. Це не буде така надзвичайна величезна трагедія, це боляче, але постріл з піону ядерною з ядерним зарядом, то це руйнування десь в радіусі 3 кілометри, і десь півроку заряджена буде територія от в цьому діаметрі 3 кілометри. Так, це боляче, дуже багато буде загиблих, але це все одно не зупинить. Нічого такого не зробить. Він, скоріш, я не знаю, по Чангару може вистрілити, щоб на Крим був перекритий просто прохід. Можливо, як варіант. Але зупинити, це чіткий сигнал повинні зробити західні лідери в тому сенсі, що якщо буде постріл, якщо буде використання, немає різниці на кордоні Росія-Україна, на території там Харківської, Луганської області чи Білорусь-Україна, немає різниці. Просто використання ядерної зброї одразу буде прийнято рішення про знищення центрів прийняття рішень. І ми бачимо, що хвалене протиповітряне оце все ППО Росії, воно диряве насправді, тому що навіть наші звичайні БПЛА, які зроблені кустарним виробництвом, все ж таки вони долітають і аж до самої там Москви долітають абсолютно спокійно. Тому з західною зброєю тут вже взагалі ніяких проблем не буде, щоб чітко зруйнувати оті центри прийняття рішень. Справа в тому, що я впевнений, якими б схибленими не були там той самий Лукашенко і Путін, вони хочуть жити. І вони чітко розуміють, що
якщо Захід захоче, то це життя в них закінчиться, ну, одразу, можна так сказати. Тому сподіваємось, що такий крок зроблений не буде. Але готуватись треба до всього абсолютно. Дорогі глядачі, ще раз нагадаю, обов'язково нажміть, натисніть кнопку «Подобається» для того, щоб YouTube рекомендував до перегляду іншим глядачам. В коментарях пишіть, де ви нас дивитесь. І не забудьте, будь ласка, підписатися на YouTube-канал Сергія Гайдая. Лінк, посилання буде, знайдете ви в описі під цим відео. Сергію, я дякую вам за цікаву, змістовну розмову. Дякую вам. Дякую вам, дорогі глядачі. Бережіть себе і ваших близьких. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!